Не віддали свого дому господарю. Вічним Богі Марії, Сіюй Божі, Пісні Господні, Та дощі приносять. Сіюй Божі, Пісні Господні, Та дощі приносять. Дуже народився від Діви Богородиці. Станьте і славте його всюди. Нехай знають всі наші люди. Всі люди народженого восхваляйте. Віла тебе, звеселися, забув тобі Христос народився. Воздрім, псалтирі, Христа славлять, всім мир. Віл, віслюк його вітають, і пастирі прославляють. Як чоловік пеленами, Маріо молився. Матушки ягнятка, перед ним дитятком, на колінка присягають, немови паляють. На колінця припадаю, старого вихваляю, опихаю цару, небесний вагаю, стару ліда часний дігі, родом господарю, стару ліда часний, родом господарю, родом господарю. Просимо, Господи, даруй долю, верни волю нашій славній Україні. Дай нам милості, а не угодити, і з тобою в твоєму серці повні кріки жити. День Ірод гряде в країні Вифлеємській, полонити всі храми, щоб зіскати Христа народженого. Сонцем приновити, повалівши Ір у своєму повіці, народжених сьогодні всіх дітей збити. О, Іроде Преокаянний! Ідуть троє царів по Христу содари! Царі та ваші, та ноги ваші, та царі і батони ваші приношаші! По Христу, по Христу, по Христу давати! Щоб милості його рік перебувати! Де ж він родився? Ежели в моєму царстві, то не запрещаю! Ідіть, прижи мене, дядьо святіте! Я пойду к нему поклонюся, і к картину придем з ним. Ти зачуна, Господа Богуна, Нарете помстіяння, Твоя мудра є. От от тебе, Христе, царю народжений, ми будемо силою твоєї захищені. Прийми працю нашу, прийми життя вітати, з мирину хліб добрий віддавати.
пстями, і я з речами. До тебе, Христе, іду з молитвами. За український народ, за родину, за дорогу Україну. Ми тебе просимо, дитятко Боже, як наше серце просити може. Змилосердься царю над нами, над нашим краєм і над братами. Верни нам волю, даруй нам долю. Дай нам снаги, сили і світла. Щастя дай Боже народу. Многоє літа. Ірод вам тоді у нього говорив лукаво. Ви ж не слухайте його, а йдіть направо. Дячні вам Янгу, а найбачі Богові. Що це на шляху наші, вказали дорогу нам. Проведіть нас, Янголи, небесні, красиві. Щоб ми мав на силу біло цей битливий. Янгол нам віщає, на путь наставляє. Іншим шляхом ідіть, до Іроди не верніть. Бо ви повернули, ви ради не був. Пішли додому, війни не набув. Старини свої, Христа полюбити. Хоч з ним жити, біг йому служити. Та той, який урод нашій царській славі. Насміялись надо мною, моїй же державі. Я послал их в Вильям, чтобы испытать о рожденном этом чудесном дитяте. Они меня об этом весь не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленное утробу нечто чинить. Где царь и кто может меня осудить? Вошли верные рабы, чтобы его убить. Сытно моего иному мне вам жить. Сытно, царь! Верно вы должны мне теперь послужить. А что нас вы опять позвали? На часах вы стали, верно мы стояли. И твои приказы за все дороги. Да не может человек такого статься, чтоб посмел бы кто над тобой в державе смеяться. Однако же волхвы меня смеяли, и царские наказы ногами побрали. Обойдите ж, мои гады, все мои вредилы. Бывайте всех младенцев, где бы не узрели. Твой приказ выполнить Атаку! Мы на всех врагов твоих наложим окон! За Христом дуже побивався. На сім'єці, що вся в столиці не відбувався. Сына убить! Смилосердись, царю! Верни моє чадо! Нащо його вбили? Воно ж іще младо! О, Іроде беззаконний! Мучителю запекельний! Яку ти в дітях війну обрітаєш? Що мечами від грудей наших відриваєш?
Полна баба, полна шуметь, а в уме там нечего шалить. Улыбай, баба, улыбай, Изоля, улыбай. Візьмите сестру Козу, вдар його по голові, щоб затягнули тутешні, хто над ним головний? Ти по що мене зрачаєш? Ой, наче ти мене не знаєш. А змість сай, богатий сайвін, ні здесь ніхто не радить. Слава пройде, багатство скоро й поминеться. Цієї коси достатньо одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху. Коси ты старую траву своей косою, не тебе кослявая сразиться со мною. Я могу же своей силой тебя уничтожу. Чудо-лейки, я навіть тебе не сміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я з усього світу найважніша пані, я одна цариця на всі ваші страни. Князів, царів, владою своєю. Погадався проти смерті та вбитий косою. Вона пекло зараз візьме і тебе з собою. І ти будеш завжди, завжди так перебувати. Стихай, царю Іроде, окаянний кат. Друже нелюбий, друже прелюбезний, довго я чекав на тебе в глибокій бездні. Ось так беруть, ось так будуть розпішники світу, вони же не можуть без Богу гнать у твір. Вас посилає, засвітиться сонце волі до вас, добрі люди. Нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову. Будьте щасливі, будьте здорові. Щастя і миру у вашу хату. Будьте веселі, будьте багаті. А ми, браття, далі поспішаємо. Христові Богові пісню заспіваємо. Ой, радуйся, дерево, сын Божий, народився.
Життя безтурботних і миру над головою.